Ну що, Гуля, ну що ти там сховав? Ти хочеш, щоб трамвайчик тебе переїхав, так? Ну давай, тільки не тікай від мене, добре? Не будеш тікати? Ні-ні-ні, давай, давай. Ні-ні, тут трамвайчики їздять. Голуб'ятко, іди сюди. Дивися, то куди пішло? Блін, куди пішло? Ага, поранене, втікло від мене. І що, пішло туди? Киш! Що, і зараз під той трамай, ну, потрастуваєш? Блін, не втримала. А ну, киш! Кш, кш. О, добре, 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 молодець, травичку. Лапки, лапка. Лап. Травичку, травичку, давай, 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 травичку, молодець.